Індія переживає чи не найбільшу повінь за всю історію існування країни. Жах і паніка в очах людей через каламутні бурхливі води, які шаленою течією змивали все на своєму шляху. Сильний дощ спричинив повені в районі Нью-Делі, що спричинило евакуацію та закриття шкіл, оскільки регіон готувався до нових злив через 2 тижні після того, як річка Ямуна вийшла з берегів, затопивши частини столиці. Сотні автомобілів затонули в комерційному районі міста Нойда, що межує з південно-східним Делі після того, як річка Хіндон вийшла з берегів. Люди, які жили біля його берегів, були змушені переселитися на височину, а деякі школи поблизу були закриті. За даними Департаменту погоди, за останні 24 години в Делі спостерігалися інтенсивні періоди дощу, 37 мм опадів у центральних районах і 110 мм у східних областях. У повідомленні йдеться, що у Делі очікується помірний або сильний дощ. Річка Ямуна, яка протікає через місто, піднялась до максимуму за 45 років після сильних дощів у північних районах цього місяця, які затопили частини міста та змусили тисячі людей евакуюватися. Паводкові води досягли стін історичного Червоного форту та затопили меморіал, присвячений Герою Незалежності Махатма Ганді. За даними Центральної водної комісії, вранці рівень річки в Делі піднявся майже до небезпечного рівня. За телефонною інформацією, через безперервні та надзвичайно сильні опади ситуація схожа на повінь. Багато сіл затопило, люди не можуть залишатися в домівках. У районі Джайшанкхар-Букпалпалі за 24 години випало 652 мм опадів. Загалом за минулу добу постраждало 21 367 осіб. 4814 осіб були доставлені в табори допомоги. Військові задіяні для проведення рятувальних операцій. У більш серйозному інциденті близько 1500 людей опинилися в пастці на дахах дерев у селі Моранчпалі округу Джайшанкхар-Бхупалпалі. Усіх застряглих людей було безпечно врятовано, евакуйовано та переміщено до табору допомоги. Пошкоджено 25 будинків, 30 людей вважаються зниклими безвісти. Деяких тварин змило водою. ప్రజలందరూ ప్రాణాలు బిక్కుబిక్కున పెట్టుకొని చూస్తున్నాం. ఎవరు సహాయక చర్యలు చేపట్టడం Делі вимагав від уряду скликати засідання асамблеї для обговорення повеней у Ямуні та заявив, що компенсація, оголошена урядом жертвам, занадто мала.
Президент поставив питання головному міністру, скільки людей, які постраждали від повені, отримали фінансову допомогу в розмірі 10 тисяч рупій від його уряду. У штаті Хімачал-Прадеш загинуло 31 людина, повідомив головний міністр штату, і ще 10 померли в сусідньому Пенджабі, повідомив індійському агентству міністр доходів. Суху повідомив, що було задіяно 6 гелікоптерів і на даний момент евакуювали понад 2000 осіб. На місці працюють районні бригади, які координують роботу з надання допомоги та розкривають уражені сувами дороги. Далай-Лама, який проживає в штаті Хімачал-Прадеш, сказав у своїй заяві, що його фонд також зробив пожертвування на рятувальні роботи та допомогу, але не уточнив суму. Подальші дощі прогнозуються як у Хімачал-Прадеші, так і в Пенджабі, хоча індійський метеорологічний департамент повідомляє, що очікується послаблення. За даними влади, неділя була найбільш дощовим днем за понад 40 років. Зливи змусили школи по всьому регіону закритись на початку цього тижня, і багато з них досі закриті. Тим часом рівень води в річці Ямуна в Делі вперше з 1978 року перетнула найвищий рівень повені в 207,49 метрів, досягнувши 207,55 сантиметрів, повідомляє Центральна водна комісія. Уряд країни ініціює звернення до міжнародного суспільства з проханням про допомогу у ліквідації наслідків стихійного лиха та надання гуманітарної допомоги. За словами перших облич країни, світ не повинен відвертатись від людей, які постраждали внаслідок стихії, яку неможливо приборкати нікому у світі.